Привіт, Україно! Привіт, Україно! Сьогодні відбулася генеральна репетиція нашого шоу. І завтра, 24 листопада, буде фінал. І вже можна голосувати з вчорашнього вечора. Будь ласка, підтримуйте Україну. Ми дуже з великою повагою звертаємося до кожного з вас і проханням, щоб ви підтримали свою Україну. Це українці можуть голосувати за свою Країну в форматі дитячого Євробачення. Це можливо. Тому кожен заходьте на сайт junioreurovision.tv, знаходьте там голосування Vote, знаходьте Софію, вона під 13 номером. Обирайте її. Обирайте ще двох або трьох або чотирьох учасників згідно правил і надсилайте свій голос. Нам дуже потрібна ваша підтримка зараз. Україні потрібна ваша підтримка. Дякуємо.